На пікет під обласною прокуратурою вийшли кілька десятків жителів сіл Миколаївки, Новотаромського, Дніпровського району та Кудашівки, Криничанського. Вимагають, аби у них прийняли та зареєстрували заяви. Тиждень тому люди вже зверталися до прокуратури, аби та провела досудове слідство щодо дозволів на вивчення та розробки уранових родовищ. Однак заяви десь загубились. Тож, чи відшукали врешті звернення? Анастасія Невірна продовжує. З таким гаслом мешканці більше як десятка сіл області вже не перший тиждень виходять на мітинги. Вимагають, аби поруч з їх населеними пунктами заборонили видобуток уранової руди. Тиждень назад написали заяви до прокуратури. 7 серпня ми написали листа до прокуратури. Два листа ми написали від Новогурівського родовища і Засурське родовище. Вони, на жаль, загубилися. Ніхто їх не може знайти. Зараз ми тут, щоб або написати нового листа, або щоб знайшли ті старі листи, які загубилися. Заяви були із наступними вимогами. Розслідувати діяльність і правомірність надання спеціальних дозволів на видобуток урану приватною компанією атомної енергетичної системи України. Аби потрапити на цей пікет, Олена Волошина виїхала з рідної Кудашівки Криничанського району о 5 ранку. Розповідає, їхнє село недалеко від Девладівського родовища уранових руд. Видобуток там завершили понад 20 років тому. Однак найближче до нього села зникли ще раніше. Тож жінка активно бореться, аби така доля не спіткала і їхнє село. Під прокуратурою вимагає, аби прийняли їхні заяви. Вимагаємо, щоб їх зареєстрували, наприклад, в стандартному режимі, так як зазвичай з реєстрацією, все як положено. Ну, ми хочемо, щоб прокуратура накінець-то почала не проти людей працювати, а для людей. Через карантин у прокуратурі діють нові правила подання заяв. Після написання їх слід опустити до спеціальної скриньки. І вже потім їх дістануть та зареєструють. Що точно писали й до скриньки клали, ініціативна група має неспростовні докази. Усе зафіксовано на фото. Старі заяви так і не знайшлись, тож пікетувальники написали нові. Я вас вітаю. Все ж таки ми робимо свою справу, заяви зареєстровано. Після заяви до прокуратури ініціативна група написала подібні і до обласної поліції. Анастасія Невірна, Сергій Файзулін. Новини на Д1.